мене одна Україна, найкраща моя батьківщина. На світі багато чудових країн, але наймиліша, найкраща країна, яка піднялася муфелі з руїн, безсмертна моя Україна. Адже я українка, горжуся і радію, що вільною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній, моїй батьківщині, де все мені в радість. Ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. І вірю я в те, що все подолає, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна і єдина, найкраща моя Україна.